наші глядачі, прокидаємося, бо недільний сніданок вже стукотить у ваші вікна та двері. І вже вмикайте телеприймачі свої, бо ми готові вас смакотою нагодувати. І кожної неділі ми готуємо щось нове, смачне, корисне, поживне і завжди гарне. А допомагає нам всьому, а вірніше вчить цьому наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку! Доброго ранку, Іван. Аліса Іванівна, що готуємо? Приготуємо сьогодні з вашими родинами пиріг шоколадний на кефірі. Він буде шоколадніший за шоколадний? Ну, ми додамо трохи шоколаду. Ага, і це буде смачно, і наші помічники вже хочуть працювати, тому що вони полюбляють пироги ще й шоколадні. Мене зовут Даніл. Мене зовут Софія. Наша маленька помічниця Милослава. Так, ти Милослава? Помаши ручку, щоб всі побачили, що ти є. Помаши, привіт. Помаши. Привіт, Милослава. Вона так замислилась, потім поздоровається з вами персонально. Ще одна гарнюня помічниця. Як тебе звати? Мілана. Мілана. Є в нас ще декілька дорослих помічників. Мене звуть Руслан. Мене звуть Денис. Та їхні дорослі. З ними сьогодні буде група підтримки. Оксана. Світлана. Дуже приємно, ми раді вас вітати. Наші помічники вже дуже-дуже хочуть працювати, тому ми не зовлікаємо. А ви скоріше пересувайтеся до нас на кухню. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми вже на нашій кухні, помічники готові. В нас сьогодні така різновікова аудиторія. Вони всі хочуть працювати, і поки деякі не передумали працювати, швиденько готуємо інгредієнти. Так, дівчата, виберіть, будь ласка, всю сипучу сировину, треба пересіяти. Мілана, будь ласка, беріть ложку, отаку ложку беріть, і насипайте от сюди, добре? Давайте. А Софія буде просіювати. Давайте, сонечко. Ви, будь ласка, Данило, ложку соди всипайте, ще. Какао і крохмаль з'єднуйте. Ви, будь ласка, хлопці, три яйця ми розбиваємо в посуд і з'єднуємо всю рідку сировину разом і взбиваємо трошечки, добре? А ви, будь ласка, натріть нам шоколад на крупну терку для того, щоб прикрасити наш уже пиріг. Все, хватить. Да, чайну ложку, да? Ви всипали чайну ложку? Будь ласка, тепер нам буде крохмаль. Аліса Іванівна, а для чого нам крохмаль у тісті? Крохмаль тісті нам дасть такі крупні пори, він буде з'єднювати структуру бісквіту і буде потім така пухнаста висока маса. Ага. Так, стійка. У тому... нас вийде такий бісквіт, да, великий. Який не буде падати, так? Так, да. Ура! Нарешті і добре при розрізуванні він не буде крошитися. Не буде крихти. Да, не буде крихкий. Так, так, слідуючи, будь ласка. Слідуючи крохмаль, будь ласка, всипайте. Всипайте. А ви какао-порошок всипайте. Можна одночасно. Так, да, так, можна все одночасно. Нам треба всі цю суху, да, всі інгредієнти з'єднати. Так, молодець. Софія, хлопці теж все виходить у них правильно. Давай ще. Какао вже запашне. Можна вже їсти? Ми вже майже впоралися з завданням. Ще трішечки. Так, обережно, обережно. Дивіться, у вас вже всі руки. І трішечки крахмалю. Софійчка, ви обережно, бо ви вже присипали нам помічника какао. Вже Данило також весь шоколадний. Шоколадний, так. Да. Шоколад'є вийшло у нас таке. Давайте таку пересипамо, так буде швидше, так? Добре. Софія, дивіться, що ви робите. Сюди посипає, дивіться. Посипає Данила шоколадом. Бачите, для
після чого треба просіювати. У нас тут залишилося дуже багато грудок. А що з ними можна зробити? Притисніть, і воно теж просіється. Також Данило, можна притиснути. Візьміть, будь ласка, олію і змастіть і в бокові сторони. Бачите, якщо не просіювати інгредієнти сипкі, то може потім ці всі грудки у нас опиняться у тісті, так? Так, да, тому ми їх таку, бачите, зараз попритискуємо, і вони пересіються. Якщо що не пересіються, то ми їх просто приберемо та і все. Давайте. Все. Дякую. Слідуюча у нас дія. Ми додаємо цукор до цієї маси. Всі у нас інгредієнти вже з'єднані, і ми можемо приступати до замішування пирога. А трішечки пізніше ми його будемо замішувати. Почекаємо тих, хто щойно прокинувся. Скоріше до нас, ми сьогодні готуємо смачний, присмачний пиріг шоколадний. Дуже швидко і корисно. Отже, ми вже підготували всі інгредієнти, будемо змішувати, тому прокидайтеся. А поки що перегляньте з нами недільні поради, з яких батьки дізнаються, що робити з деякими неслухняними дітьми або з тими, в яких виникають якісь проблеми. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Страх – це емоція, яка виникає під час небезпечної ситуації. Дитячі страхи, як запевняють фахівці, це норма під час розвитку дитини. Як правило, маленькі діти дуже бояться гучних звуків, незнайомих людей, тварин, лікарів. Тобто все це дуже індивідуально. Діти більш старшого віку починають боятися смерті власної, смерті батьків, також бояться незнайомих людей, бояться стихійних лих. Але треба слідкувати, щоб звичайні страхи не перетворювалися у фобію. Фобія – це тоді, коли дитина дуже часто розповідає батькам про страх, її щось занепокоїть, вона погано спить вночі, в неї починаються різні нав'язливі стани. Також діти, в яких дуже розвинена фантазія та уява, дуже часто собі самі придумують різні страхи. Їм здається, що в темряві хтось лякає, і на такі страхи теж потрібно звертати увагу. Що робити батькам, які помітили, що їх дитина панічно боїться чогось або когось? Батькам дуже важко буде справлятися із якоюсь фобією, яка виникла у дитини, але все ж таки обов'язково поговорити, з'ясувати причину такого страху і звернутися до фахівця, якщо самим не вдається впоратися із страхом дитини. Іноді дошкільник може говорити вам про страхи, аби привернути до себе більше уваги. Тоді цей страх переходить у маніпуляцію батьками. Таке відбувається, коли батьки починають причати дитину спати вже самостійно, вимикають світло. От тоді дитина може маніпулювати страхом, прибігати вночі до батьків і казати, що їй дуже страшно. Це є маніпуляція, але тут треба підійти так дуже з ігровим прийомом, треба покласти рядом із дитиною якусь улюблену іграшку, треба пояснити, що вона буде вночі захищати. Тобто ось таким ігровим методом можна позбавитися цього страху. Але треба уважно вислухати дитину, бо це може бути дійсно якийсь страх, який вночі лякає дитину, який вона собі там уявила або намалювала. А ми знову на нашій кухні, і поки наші помічники навіть не втомилися, тому що ми швиденько підготували всі інгредієнти, адже в нас велика команда. Якщо у вас навіть не дуже велика сім'я, ті рецепти, які ми готуємо, вони дуже легкі в приготуванні. Отже, ми просіяли борошно, крохмал, какао, додали трішечки соди, змішали цукор з кефіром, додали яйця і олію. І тепер це все будемо замішувати. Будь ласка. Так, беріть, перемішайте добре інгредієнти, а ви вливайте всі рідкі інгредієнти сюди до сухої суміші і замішуємо тісто. Будь ласка, да, вливайте, не бійтеся. Так, форму нам змастили.
Ми зараз отриману масу пересипаємо у форму і випікаємо при температурі 200 градусів 30-40 хвилин до повного випікання. Яка має бути змішана маса? Вона має бути яка по густості? Консистенція густої сметани. Зараз ми покажемо, да, зараз тобто замішуємо. Вона не має бути тістом, ні, так? Ні, вона буде густої сметани, така однорідна маса тобто густої сметани. Який він вже гарний, шоколадний. Він буде такий, як бісквіт, тільки його не треба взбивати, так? Так, він просто замішується таким чином і все. І будемо випікати з вами. Це супер простий рецепт. Ось такий, бачите, в мене така маса. Угу. Все, викладаємо у форму. І будемо випікати з вами. Перевірити можна готовність бісквіту, то він шоколадний, він буде такого темного кольору. І буде важко визначити, то проколюванням дерев'яної шпажки можна буде подивитися. Якщо буде вона суха при проколюванні, то вже бісквіт готовий, можна виймати і далі вже будемо оздоблювати. А чи правда, щоб він був пухкий під час випікання, не треба зайвий раз відкривати духовку? Так, перші 10 хвилин взагалі не можна відкривати духовку, дивитися, а потім вже потрошечки можна придивлятися за ним. Отже, якщо... все одно ж. Я думаю, якщо ви нас дивитесь постійно, ви дізналися вже дуже багато корисних секретів кулінарії, особливо щодо випікання. Якщо вас колись лякав бісквіт, то цей рецепт вас точно не злякає, так? Так. Отже, відправляємо його в духовку. Дякую за роботу, будемо чекати. Ну, а чекаємо не просто так, а як завжди із користю. Якщо ви ще не знаєте, чим зайняти дітей після сніданку, щоб у вас в хаті залишилось чисто після вихідного, то дивіться недільний майстер-клас. Я думаю, що вашим дітям та вам сподобається. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. В лісі він без сумки ходить. Яблука гриби знаходить, спина – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжачок. А ну давайте я зараз приберу листочки, і ми з вами подивимося, чи правильно ви відгадали. А ну, правильно? Правильно. Їжачок – це Дариночка? Так, так. Правильно, молодці, дивіться, який гарний. Але він незвичайний. Він вміє розмовляти. У мене карі у йоги, на спині ростуть іголки. Тільки з виду я калючий, а взагалі я доб'ючий. Ну, дуже добрий йожик. Бачите, який він добрий? Так. Але він трошечки сумний. А знаєте чому? Тому що в нього немає друзів. І щоб його розвеселити, ми з вами зараз зліпимо для нього друзів маленьких їжачаток. Хочете? Так. Спробуємо? Так. Зараз я спочатку покажу вам, як потрібно його ліпити, а потім ми з вами разом спробуємо. Домовилися? Так. Давайте спочатку його розглянемо. Що нам потрібно? Тулуб їжачка – це що? Шишечка. Шишечка, правильно. Тулуб – це буде шишечка. А його голова буде з якого кольору пластиліну? З білого. От спочатку ми з вами візьмемо білий пластилін. Трошечки його ми з вами розімнемо. Ну, його розділити велику частину стекою ми відріжемо для голови. Найбільшу частину відрізати. Це буде найбільша частина. Ми її залишимо для голови. А з цієї частини ми з вами зробимо лапки і вушка. Для вушок нам потрібна маленька-маленька. Чому? Тому що в нього вушка які? Маленькі. Маленькі, правильно. Ми з вами відріжемо маленькі. Оце нам вистачить для вушок.
А це ми з вами розділимо. Скільки в нього лапок? Ану, подивіться, скільки. Чотири. Значить, на скільки частин ми з вами розділимо? На чотири. На чотири. Приблизно спробуйте рівно, бо в нього ж однакові лапки. Раз. Два. Три. І чотири, так? Так. Щоб зробити голову, нам потрібно спочатку ось так розкатати кульку. Можете, он як Дариночка, бачите, вона уявляє, що вона наче ось так катає кульку, да? Розкатали, а потім витягуванням, бачите, який в нього носик, да? Нам треба витягнути. Так от я витягую, носик їжечка роблю. Ось так. І ось тут, де нема колючечок, ми приклеїмо і ось так сильно-сильно з'єднуємо пластилін із нашою шишечкою. Ось так трошечки йому. Настоящий. На справжнього схожий, да. Тепер нам з вами треба зробити лапки. Лапки, лапки. Ми з вами будемо ось так от як такі маленькі ковбаски. Розкатаємо. Стоїть наш їжачок. Так? Тепер ми з білого, що нам ще треба залишилось зробити з білого? Вушка. Так? Точно. Вушка. Ось нас розкатали. І стекою розрізали на дві частини. Бо у їжечка нам потрібно, щоб зробити вушка, розкатати ось такі кульки. Можна, бачите, кульки можна отак між долоньками розкатувати, а можна на дощечки. Так? Подивіться, у їжечка ось, бачите, які вушка. Щоб зробити такі гарні вушка, нам з вами потрібно буде взяти олівець і ось так притиснути, щоб як ямочка така невелика отрималась. Ось, бачите? Одна. І ще раз притискаємо. І отримується вушко їжачка. Тепер треба приліпити. Так, тепер що будемо робити, як ви думаєте? Що наступне? Глазки. Правильно, сонечка. Глазки, очі і носик. Побільше кусочок відриваємо для носика стекою. А це ще на дві частини для оченят. Знову розкатуємо кульку і приліпляємо. Буде в нас у їжечка ось такий носик. А тепер робимо оченята. Очі у їжечка маленькі-маленькі. І приліпляємо. Одне око. І ще одне. Ось який їжачок. Тепер нам залишилося що зробити? Яблучко. Да? Ми ділимо зелений пластилін на три частини. І з кожної частини ще маленький кусочок для листочків. І знову скочуємо. Будуть у нас гарні зелені яблучка. Ось. Зробили листочок, притиснули і до яблучка, і до їжечка. Починайте, будь ласка. Наш їжачок посміхається.
тому що в нього тепер ось скільки багато великих, гарненьких друзів, їжачків. Вам сподобалось робити? Так. Молодці, у вас вийшли дуже гарні їжачки. Отже, бісквітний напівфабрикат ми вже випікли, його розрізали і він охолоджується. Тим часом ми з вами поки приготуємо крем. Будь ласка, всипайте сметану, цукор і взбиваємо її до часткового розчинення цукру. Додавайте сметану в посуд. Цукор додавайте. Всипайте. Поки почекайте. Давайте вже додамо цукор, а потім вже будемо взбивати. Да, пересипайте тако, да. Вигрібайте. Да. Угу, добре. Трошечки взбиваємо, що цукор розчинився. Зі стіночок розбираю цукор. Так, можна прискорювати швидкість. І ви можете вливати кондитерський крем. Да, ви тако повимішуєте. А це міксер ровно. Міксер тако ровно. Тримайте тако. Так, да, нормально. Хорошо, що не
Добре, що не сильна скорость. Зараз він буде загустювати і буде нормально вже консистенція густа. Можна збільшити вже оберти. Так. Коли вже масло загусло, бачите, можна збільшувати, воно так не буде розбризкувати. Можна поступово вже виключати. Так, крем уже готовий. Так, дякую вам. Крем ділимо на три частини рівні. І можемо наносити на перший шар крем, другий і третій. Будь ласка, давайте почнемо з вас. Ми будемо прикрашати пиріг такою вишенькою. Ще добирайте крем, да, частину крему, і розрівнюємо, да, рівномірно, щоб покрити корж перший. Накриваємо другим шаром. Беріть, насипайте другу частину крема. Тримаю, щоб було вам зручніше, да? Ще насипайте крем. Другу частину, от ви бачите, тут я малювала. Ага. Тепер розподіляйте рівномірно. Давайте, я вам допоможу трошки. Тако рівномірно розподіляйте, щоб був шар крему. Накриваємо верхньою частиною. Висипаємо крем. Рівномірно його розподіляємо. Так, щоб він поступово почав. Пускатися по боковій стороні.
Так, і можна присипати шоколадом подрібненим, ми його вже підготували. Таким чином можна за допомогою такого картоночки присипаємо такий шоколад, щоб він рівномірно розподілявся. Зможете? Будь ласка, давайте спробуємо. По всій поверхні, да, посипайте. Щоб шоколад не таяв під руками, то можна так використовувати такі засоби. Давайте, ви будете пробувати? Давайте ми всім дамо спробувати. Так зробити, прикрасити наш пиріг. Щоб рівномірно було, так? Ви будете так посипати? Давайте там, так, нашим ще помічникам меншим. Будь ласка, тримайте. Присипайте. Трушуєте, ну, рівномірно так розсипається. Зараз я вам дам теж. Я перейду до вас. Давайте. Зараз ложкою допоможу. Насиплю. Так, давайте. Такою його. Такою долоньками, да, пальчиками. Так, да, вірно, все вірно, молодець. Тако будемо присипати. Ви трошки йому давайте на доступ, щоб ви бачите, вже сильно його притиснули, що він вже сипався весь, склеївся. Ви вже їсте шоколад, діти? Так, пиріг ми розрівняємо. Присипимо бокові сторони трошки, прикрасимо. Пиріг, будь ласка, давайте прикрасимо вишнею посередині, ставте вишеньку. І ставте поряд м'яточку, так, поряд гілку м'яти. Так, і можна вже запрошувати наших любих дорослих до нас у гості відвідати нашого пирога, так? Ось такий гарненький пиріжок у нас вийшов. Якщо ви досі не знали рецепт простого пирога, я думаю, що тепер дізнаєтеся. І наші помічники вже хочуть скуштувати те, що вони приготували. Але перш за все ми переглянемо недільну афішу, адже після того, як ми наситимося нашим пирогом, нам треба дізнатися, де ще можна провести час у Миколаєві у вихідний. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає. Об 11.00 ранкова зарядка, о 12.00 розважальна дитяча програма, о 15.00 спортивна програма. Все геніально просто, ми це дізнаємося кожного разу, коли готуємо на нашій кухні з нашим геніальним майстер-шефом Алісою Борщевською. І кожного разу дякуємо їй за простий і новий рецепт. Давайте згадаємо, що було потрібно для нашого пирога. Для пирога, який шоколадніший за шоколадний, нам знадобляться кефір 300 грамів, борошно –
2 стакани, крохмаль 2 столових ложки, 2 яйця, олія 2 столові ложки, цукор 2 стакани, какао 3 столові ложки, сметана 400 грамів, крем кондитерський 1 стакан. Неділя сніданок добігає кінця. Хай ваш вихідний буде таким самим гарним, смачним та солодким, як наш пиріг. Я думаю, що за тиждень ви не забудете умімкнути свої телеприймачі та подивитися, що ми будемо готувати наступної неділі о 9-й годині. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.